Я когда приехал, я еще не сильно осознавал и долго не мог прийти и понять, что я нахожусь уже на нашей территории. Как-то у меня так шок был, когда я всех родных, там, близких увидел. Наприкінці червня Кирилов повернувся з російського полону. Потрапив до нього, захищаючи Маріуполь. До міста прибув 24 лютого. На територію комбінату «Азовсталь» Кирило разом із побратимами перебрався через два дні. Захищав завод до середини травня. Під час виконання бойового завдання отримав поранення обох ніг. В перше время вообще сложностей таких не було. Ну, а потім вже почались, коли авіаприльоти з сторони агресора, то от в основному сложність в этом була. Крайній раз это перед раненням 10 апреля було. То да, там ні частних секторів, уже практично не було ніяких собственних домів. То все було від авіа, від артобстрілів, все розрушено. І от зайшли чеченці, виходить, три гранати кинули, і три гранати всі попали в ноги, в дві ноги. Операції, понятне діло, там не могли мені зробити. Ну, а так тампонували, перев'язки робили, обезболюючі давали. Комбінат «Азовсталь» вже був оточений. Отримати повноцінну медичну допомогу було неможливо, каже чоловік. 15 травня Крила та ще близько 50 бійців винесли з території заводу як полонених російської армії. Їх тримали у виправній колонії. Кирило згадує, російські охоронці побоювалися українських захисників, навіть поранених. Нас вивезли в Єленівку всіх. И оттуда, ну да, были помощь в лечении, перевязки, но опять же операции нам не могли сделать. Если они там одного человека куда-то водили, то они водили толпой, там человек 4-5. Вот один наш и 4-5 ихних. И вот как-то от этого ощущение слаживалось. 23 червня, говорить Кирило, була перша спроба обміну полонених, але вона не відбулась. Про те, що він повертається в Україну, чоловік дізнався 28 червня. 28 числа нас построили вечером и просто назвали фамилии, мы погрузились в КамАЗ и оттуда вот ехали на обмен. Вообще ничего не знали об этом. Нас погрузили и все, мы ехали. Мы увидели наш флаг. Мы когда проехали, наш флаг уже висел. И потом увидели наши машины скорой помощи, которые были там. И потом, получается, мы на автобусах остановились, на ихних ЛНРовских. І нас вже зустрічали наші медики і наші люди. Повідомлення про звільнення стало несподіванкою для рідних Кирила. Востаннє він виходив на зв'язок на початку березня. З того часу родина не мала про нього жодної інформації. Перший дзвінок від Кирила, говорить його мати Вікторія, вона пропустила. Коли син зателефонував вдруге, дізналась, де він і що на нього чекає операція у шпиталі. Жінка каже, одразу ж виїхала до нього. У мене був шок. Я його побачила. Ну, я знаю неэмоциональность Кирилла, поэтому я тоже всегда к этому уважительно относилась. То есть там какие-то сильные обнимания или что-то у нас не происходит. Я видела, что он стоит как такой загнанный зверек, такой вообще в непонимании, где он находится. Я издалека его увидела в этих каких-то пижамных штанах, маленького очень, щупленького. И когда я его подошла, обняла, то таким я его не видела даже в подростковом возрасте. Как мне казалось, он меньше стал по росту. Он молодец, вот как я в него верила, он сейчас приходит, и я вижу в нем его характер, его поступки, но он очень изменился. Он стал мужественный однозначно. Першу операцію Кирило переніс у шпиталі, до якого він потрапив відразу після полону. Згодом його перевезли до Кривого Рогу та провели ще кілька операцій. Зараз Кирило відновлюється. Медики обіцяють, що незабаром чоловік ходитиме самостійно. В перспективі, я не знаю, буду відталкуватися так, як буде далі зі здоров'ям. А то, що зробив, це я перед виїздом в Маріуполь, виходить, зробив своїй дівчині пропозицію, і от приїхав, і ми поженились. За словами Кирила, наразі у полоні перебуває чимало його бойових побратимів. Яка їхня подальша доля, йому невідомо. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.